А наш ефір продовжується, друзі, і, як обіцяли, маємо нагоду зустрічати нарешті гостей. Тому що традиційно люди зустрічають гостей увечері, коли підготують якусь смачну вечерю. В нашому ж випадку гості – це наше спасіння, а це ті люди, які не дають нам заснути зранку. І це ті люди, які нас стимулюють до розвитку. Принаймні, сьогодні це однозначно так, тому що до нас завітала Наталія Сулім та Олександр Ярмощук. А ці люди знають все про здоров'я і про його вдосконалення. Вітаю! Доброго ранку! Доброго ранку! Відразу ж до вас запитання, враховуючи те, що зараз осінь розгулялася, вже повністю вступила в свої права. Питання номер один. Як нам правильно харчуватися, щоб виглядати красиво? І щоб все це не вплинуло на наш зовнішній вигляд, на нашу шкіру і в результаті, напевно ж, і на нашу поведінку. Тому що неправильне харчування стимулює те, що ми можемо якось нудьгувати, депресувати або інші якісь негативні прояви нашої поведінки. Але спочатку давайте зруйнуємо стереотип. Давайте, бо ми на початку ефіру говорили про те, що за статистикою осінню в переважній більшості набирають вагу. Це пов'язано або з тими, не знаю, з чим пов'язано. Правда це чи ні? Так, звісно, правда, тому як осінь така пора року, що вона в стресовому стані знаходиться в організмі, і людина із-за стресу, із-за депресії, виходить, більше їсть, і коли в стані стресу вона не дивиться за тим, що ти їсиш, що ти вживаєш, і від того людина і набирає вагу. Але якщо їсти правильно, то напевно тоді... правильно? Так, їсти правильно. Ну, збалансоване харчування, хтось під збалансованим харчуванням розуміє постійні виснаження себе дієтами. Так. Ось, але насправді здорове харчування – це гарне самопочуття, це збільшення запасів енергії насамперед, це взагалі гарно себе почувати. Ось. Як казала одна відома. Менше жирів, більше вуглеводів, так? Ну, що і жири, що і вуглеводи, і як і клітковина, і білки, все потрібно для нашого організму. Тільки це все має бути в балансі. Даруйте за каламбур, щось жири, щось не жири. Та, і все. Спосіб діяти. Та, окей. Збалансоване харчування. Я не хочу там акцентувати на якихось конкретних методиках, але все ж таки, ну, я от зараз дивлюсь ефір, уявімо, та вдома сижу, дивлюсь ефір, привіт, Юра. І мені говорять, ну, збалансоване харчування, жири, вуглеводи, я собі так дивлюся, в мене в холодильнику так, що це, жири, вуглеводи, збалансовані вони чи ні. Як от все ж таки підійти професійніше, можливо, все ж таки за порадою потрібно звертатись, неважливо там, до яких спеціалістів, яким наші глядачі довіряють, але все ж таки найперше, як от ви починаєте спілкування із тими, хто тільки прийшов і не має взагалі досвіду та вдосконалення свого здоров'я? Ну, з людиною, коли починаємо спілкуватися, потрібно знати взагалі, чим людина харчується на протязі цілого дня. А бажано, наприклад, щоб людина, умовно, беремо 3 дні, щоб вона розписала повністю свій раціон харчування. Що вона снідає, що вона обідає, так само, що вона вечеряє після роботи. І от вже по цьому ми дивимося, ми вираховуємо кількість калорій, кількість жирів, що вона вживає на протязі дня. І тоді ми вже складаємо спеціально для людини програму, якщо вона хоче схуднути або утримувати вагу, або набрати м'язову масу. Що, чи є якийсь такий універсальний набір продуктів, який обов'язково має бути у холодильнику або просто вдома у вашого клієнта? Клітковина – це точно має бути не те, що в наших клієнтів, це має бути всіх людей. Добре, овочі, фрукти. Овочі, фрукти, так, добре. Цього що буде достатньо? Які жири правильні, скажіть мені. Є рослинного і тваринного походження жири. Ті, що на пальмі ростуть, не можна. Нам більш корисні це рослинного походження жири, це ізоляція соєвого білка, ну і потрібно і тваринного походження. Тваринного більш повільніше засвоюється і менше, а рослинного… А чому всі воюють з пальмовою олією тоді? Це ж рослинний жир. Ну, пальмова олія – це… Не факт, що та взагалі жир. Так. Ви знаєте, ми із колегами
пішли всі активно у спортзал, тому що у нас зараз триває спортивний проект, де ми намагаємося не лише схуднути, а й відкоригувати свою фігуру. І от тренера нам постійно наголошують на тому, що правильне харчування плюс правильне заняття у спортзалі – це обов'язково є запорукою успіху. Так от, якщо людина займається у спортзалі, і вона дотримується правильного харчування, збалансованого харчування… А в неї нічого не вдається. Ні, я хотіла запитати про інше. Але потім вона полишає заняття у спортзалі і думає, я вже схудла і так ідеальна, і не поїсти б мені чогось смачненького. Чим це може загрожувати? І як правильно зробити ось цей перехід від спортзалу до нормального, більш традиційного життя, при цьому правильно не втратити і не набрати зайвих кілограмів? Людина може правильно скинути свою вагу за рахунок внутрішніх і зовнішніх жирів, але якщо вона його швидко скине в силу того, якщо вона буде займатися фітнесом плюс своїм харчуванням, і якщо потім вона це все закине і буде знову під'їдати, то просто є ризик того, що вага вернеться дуже швидко. А як не під'їдати? Як звикнути чи випрацювати цю систему, щоб потім все це не пішло у зайві кілограми, буки? Головним завданням консультантів є не нав'язати харчування в той період, це як дієту скласти, і ось поки триває заняття. Поки триває, да, от ви вживаєте ці продукти і отримали результат, все. Тепер ви можете назад повернутися до звичних продуктів. Ні. Наше завдання – навчити людей постійно на протязі свого життя харчуватися саме тими продуктами, які будуть приносити задоволення і гарний результат, і взагалі зробити з продуктів харчування зробити улюбленими їм. Ті, які подобаються. Так. А є вікові обмеження у ваших програмах, якісь градації, чи це абсолютно не має значення, в будь-якому віці можна? Ні, вікових обмежень у нас немає, як для харчування, так само для фіт-тренувань. Люди, будь ласка, любого віку, від самого маленького, наприклад, там умовно беремо від 5 років, і навіть до 80, навіть і більше, без різниці. У вашій практиці були люди 80? Так, буквально навіть тиждень назад є бабульки, які їм 77, 75, 69. А чи складно ламати мислення ось у таких людей, уже зрілих, уже людей із досвідом, які пережили, бачили, переїли різного врешті-решт? Я життя прожила, я бачила, що ти мені тут, сину, хочеш розказати? Ну, звісно, тяжко, коли до молодої людини набагато легше достукатись, коли людина 23 роки, там 20, умовно, 25, набагато легше, тому що вона розуміє, тим більше зараз спорт у моді. А, наприклад, коли людина приходить за 60, і коли вона говорить, я 60 років їла отак, а тепер ти мені говориш отак, ну, тоді, звісно, з нею тяжко, але працюємо. А от на початку ефіру щось ми говорили, трішечки буквально зачепили тему, що, в принципі, якщо все робити правильно, то можна інколи собі і дозволяти якісь ті смаколики. І я от останнім часом чую про такі практики, збалансоване харчування – це все добре, але найпоширеніше питання усіх тих, хто полюбляють смачне. Чи можна знайти якусь таку практику? Можливо, у вас є такий досвід, що займаючись по ваших програмах, можна собі дозволити смачненьке тістечко чи якісь ті речі, які вважаються недопустимими? Можна, але, як кажуть, хорошого все в міру. Особливо бажано, щоб людина за день харчувалась близько 5 разів. Це 3 повноцінних – сніданок, обід, вечеря, ну і плюс 2 перекуси між сніданком і обідом, так само між обідом та й вечерею. Але так само звертаюся до всіх жінок, так як нас жінки люблять після 6 все нічого не їсти. Їсти потрібно, але трішки і бажано за 3-3,5 години до сна. Так, це теж хороший варіант. От, особливо зараз потішилися ті жінки, які сиділи і чекали. Так, шосте, все, холодильник закритий на замок. Тепер можна розслабитися, друзі. До вас на тренування приходять зараз осінню хто?
І чи взагалі можна стверджувати, що от в зимовий період більш активніше займається, готується до літнього періоду, коли потрібно показати себе у всій красі, коли потрібно одягти купальник, а от коли осінь, то вже так, нехай, трошки товстенька пальтечко оділа, ніхто не помітить. Звісно, у людей логіка виходить така, що якщо я хочу підготуватися ближче до літа, щоб бути в ідеальному стані, краще йти в зимовий спортзал. Але я зрозумів стереотип, тому що потрібно йти осінню, щоб бути взагалі в ідеальному. Тому тобто, що зимою можна не осінню тренуватися зимою, а влітку вже взагалі бути без недоліків. Трішки хочу вернутися про те, що ми говорили раніше, що осінь – це такий стан організму в депресії, постійні стреси, і щоб, а спорт виробляє гормон щастя, ендорфіни. Ого. Тому треба починати займатися осінню, ви себе будете краще почувати, дивитися за своїм харчуванням, а зимою і так само до зими підготовлювати свій організм. Тобто, якщо ви хочете з'їсти шоколадку, просто йдіть у спортзал і отримаєте свою пропорцію ендорфіну, так? Ну, шоколадку бажано не повністю. А чим ви пропонуєте, яку ви альтернативу, Наталка, пропонуєте своїм клієнтам, які є ласунками, які обожнюють солодке, хліб? Я теж знаю, що це такий ворог. Вистачає хрому. Про харчування ми в своє харчування вносимо, у нас є білкові коктейлі. І от саме, до речі, ми ще проводимо кулінарні майстер-класи. Це з додаванням саме не цукру, муки, а от саме білкових коктейлів, білочка. І робимо ми і смаколики. Це майстер-класи, на яких ви готуєте здорову їжу, здорову, так? Здорову їжу, і от для наших клієнтів це ось величезне задоволення. Саме посмакувати, ми можемо і піцу робити, ну, всілякі смаколики. Ого, прекрасно. А запитання теж доволі поширене, хотів дізнатися. Є люди, які вирішують схуднути за допомогою того, що взагалі не їдять, там десь обмежують себе дуже катастрофічно. І таким от експрес-методом, та без всілякої там без якогось нагляду спеціалістів, справді худнуть, звісно ж. Але що ви можете сказати таким? Коротенько, для того, щоб схуднути, нам потрібно їсти. Нам потрібно їсти кожні 3 години, це 5-6 прийомів їжі має бути. І яка небезпека такої дієти, про яку я говорю? Це набір жирової маси. Сам тобто навпаки можна набрати? Не ївши цілий день і прийшовши повечеря вдома, з'їв весь кілокалораж, який накопився за цілий день, а то й... Ми набираємо жирову масу. А саме страшне в цій історії, що людина може загубити свій організм, а воно може привести до будь-яких наслідків. І хронічних захворювань. І перше, що 100% призведе, це збій імунітету. І нічого хорошого звідси не вийде. Тобто біг через місточок, вхопив кленовий листочок, не працює в даному випадку, друзі. Навіть кленове листя може зашкодити вашій вазі і вашому здоров'ю. А хронічні захворювання – це ожиріння, це підвищення тиску, це діабети, це серцево-судинні захворювання. І навіть алергічні реакції. Так. Під'їдати, друзі, не варто, тому що потім будете шкодувати про це, дивлячись на себе у зеркало. Це ми зрозуміли з сьогоднішньої розмови. А ще ми зрозуміли, що їсти таки потрібно, тільки потрібно їсти правильно. І навіть якщо вам чогось дуже солоденького хочеться, смачненько, то потім просто піти в спортзал і ці зайві калорії вибігати. Вам дякуємо за розмову, дякуємо, що не полінувалися, прокинулися так раненько. Сподіваємося, що ця розмова була корисна нашим глядачам, і тепер вони будуть почуватися і виглядати здоровіше.